Послання 855. Я відкриваю таємниці, які містяться в книзі Откровення, і вони не будуть приємними. Вівторок, 23 липня 2013 року Божого, 15:30. Моя ніжно улюблена дочко, випробування, з якими вам доведеться зіштовхнутися, настануть тому, що я відкриваю таємниці з книги Откровення, і вони не будуть приємними. Правда може бути для багатьох дуже прикрою і тривожною. Правда викличе сльози тривоги, смутку і великого горя. З іншого боку, брехня може вас приспати і викликати у вас почуття фальшивої безпеки. Навіть тоді, коли представлена вам брехня, зодягнена у мову любові та послуговується шляхетними жестами, і ви не почуваєтеся з нею добре у своєму серці, то її значно легше прийняти людині, аніж правду. У тих, кого повідомили, що вони є заражені смертельною хворобою, залишається дві можливості вибору. Вони можуть прийняти правду, підготувати свої душі, провести час у безпосередній близькості зі своєю родиною, шукати мого прощення, а потім чекати свого останнього дня. Якщо вони зроблять це, хоч може бути і страшно, тоді знайдуть правдивий мир у своїй душі, оскільки вони прийняли правду. Ці душі не матимуть причин боятися мене. Якщо ж, з іншого боку, вони відкинуть правду і повірять у чарівне зілля та фальшивих богів, які, як вони собі гадають, можуть принести їм чудодійне одужання, то вони будуть дуже розчаровані. Ці душі, які засліплені так званим позитивним мисленням, вірять, що якщо вони будуть думати, що їм стане краще, то все буде добре. Вони не можуть зрозуміти, що повинні звернутися до мене, Ісуса, якщо вони хочуть зцілитися. Я відповім на молитви, але тільки якщо це прохання буде на благо вашої душі. Ці душі, які відмовляються прийняти правду про свою хворобу, і які не звертаються до мене, будуть втрачені. Вони змарнують час, призначений їм на землі, щоб потурбуватись про порядок у своєму домі. Те саме стосується і мого слова, правди, даної вам зараз. Я дав світові правду під час мого часу на землі і був відкинутий. Багато пішло за мною, але правда, яка була дана їм в тому часі, тепер буде заперечена ворогами Бога, і люди впадуть жертвою обману. Невдовзі вони відкинуть правду і не будуть здатними прийняти моє попередження, дане світові у цей час. Я звертаюсь до вас зараз не для того, щоб об'явити вам нове вчення, бо в цьому немає потреби. Вам була дана правда, але я втручаюсь зараз, щоб нагадати вам про правду. Я також прийшов попередити вас про зловмисну жорстокість, якої вам завдадуть через вашу любов до мене. Не відвертайтеся від мене, Ісуса Христа, бо я простягаю вам руку, щоб захистити вас у цей час. Я не хочу відштовхнути вас, але буду продовжувати нагадувати вам про правду знову і знову. Коли ви зауважите, що ваша душа збентежилася через нові правила, представлені тими, які кажуть, що є від мене, то ви повинні звернутися до мене цією молитвою Христового походу. Молитва Христового походу 116. Врятуй мене від зла брехні. Дорогий Ісусе, допоможи мені. Я тону в сльозах горя. Моє серце спантеличене. Я не знаю, кому можу довіряти. Будь ласка, наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб я міг вибрати вірний шлях в Твоє царство. Допоможи мені, дорогий Ісусе, завжди залишатися вірним Твоєму Слову, даному світові через Петра, і ніколи не відхилятись від того, чого Ти нас навчив, і не заперечувати Твою смерть на хресті. Ісусе, Ти є шлях, покажи мені шлях, тримай мене і веди мене своїм шляхом великого милосердя. Амінь. Ваш Ісус.